Кооперація все ще на лоні природи, але ми не відпочиваємо, а працюємо разом з тими, хто приїхав сюди навчатись розвивати кооперативний рух. Мої вітання. Кооперація в ефірі. Доки відпочивальники насолоджуються дністровськими принадами, наші працелюби завзято навчаються. Розробляють бізнес-проекти кооперативу села, його стратегію і тактику. Одразу ж отримують експертну оцінку презентованих проєктів. Опановують агрономію нішевих культур, вивчають роль біогумусу. Багато уваги під час занять приділили поняттям органічного землеробства, його перспективам, перевагам, водночас і проблемам та органічній сертифікації. Леоніде Степановичу, я знаю вас як людину захоплену і, якщо так можна сказати, навіть закохану в органіку. Скажіть, будь ласка, сьогодні на навчаннях ви теж ділилися процесами вирощування органіки чи про що розповідали? Ну, мене запросили як фахівця в плані виробництва органічних добрив, бо сьогодні органічне землеробство неможливо без добрив. Звичайно, що є добриво в нас завжди під ногами, але треба вміти його правильно використати. Я задавав питання аудиторії, і правильно мені дехто відповів, що найцінніше сьогодні у світі, що є? Здоров'я. А щоб бути здоровим, треба споживати здорову їжу. А щоб здорову їжу споживати, треба її вирощувати на здорових ґрунтах. І мається на увазі худобу, здорово вирощувати, що так далі. Щоб вона не мала ніяких стресів, не мала ніяких. Тобто гармонія, поєднання, все. Природа так створена, що якщо людина не буде заважати, а тільки брати корисне, це вона буде собі постійно жити. Кооперативи і напрям органічного землеробства – це є велика, ну, маю на увазі, в першу чергу для самих одноосібників. Я рахую, це один з шансів, можливостей зберегти село. І будемо сподіватися, що після ваших рекомендацій у сьогоднішніх слухачів покращиться і урожай, і здоров'я. Петре, ви куруєте Ізяславський район. Скажіть, будь ласка, як там справи з кооперативами? Що взагалі люди думають? Подобається їм ця ідея, не подобається? Перш за все, ми вже розпочали перші ази спілкування з людьми. Люди працюють, вони хочуть працювати, але поряд з тим вони хочуть мати віддачу від тієї своєї важкої праці. І вже є віддача. Перш за все, ринок людей турбує ринок збуту. А ми пропонуємо нормальні ціни і гарантуємо ринок збуту. А скажіть, будь ласка, чи вже визначилися з напрямками, які от будуть цікаві саме Ізяславщині? Ми визначилися з напрямками. У нас дуже багато галузеві напрямки, тому що ми живемо в лісостеповій зоні. У нас перш за все, що дуже розвинуто рослинництво, тваринництво. І поряд тим, що завдяки тому, що в нашій місцевості багато лісів, у нас можна проводити велику для дикоростущих, як лікарських рослин, так і для споживання. Тобто ниця, чорниця, ужина, малина, заготівля грибів. У нас таке все пропонується, великий спектр. Але ж людям, до кожної людини треба буде особисто підходити, і що людини в розрахунку по сертифікації, тобто по оцінці структури ґрунту, будемо запропонувати з допомогою агротехнічної служби, будемо пропонувати людям, що їм краще і вигідніше для людини вирощувати на своїй ділянці. Не то, щоб ми, тобто, силою пропонуємо, от на тобі, от те, і вирощуй, і ти будеш мати від того. Так не буде. Як щодо рослинництва, тваринництва будуть розвивати на Ізяславщині? Обов'язково. Тому що в нашому районі, по статистичних даних, налічується близько 10 тисяч ВРХ. І люди, я впевнений в тому, що люди будуть задоволені і сприймуть наші пропозиції, і будуть займатися відгодівлею молодняка і здачею м'яса через кооператив. В нашій програмі є багато і вирощування перепілок, і вирощування морських свинок. А від морських свинок яка може бути користь? Тому що є у нас такі дані, що є країни, от, наприклад, навіть Америка. Та ж сама Америка, вона в них споживає, дуже велика кількість цих морських свинок вони споживають. І їх... Не декоративне в них призначення, так? Вони їдять? Іменно, так, да, вони їх їдять. Да, і якщо навіть так грубо сказати можна, що ми, мабуть, неспроможні. Це тільки, мабуть, треба суто один напрямок, такий, тобто галузевий напрямок вирощування свинок, щоб постачати туди великими партіями їх. Скажіть, багато зараз охочих об'єднуватися в кооперативи?
Охочих дуже багато, тому що люди в селі зневірені, перш за все, до влади. На мою думку, що буде з кожним роком багаточисельний великий колектив. Наталко, ми з тобою познайомились, коли ти очолювала кооператив газовий. Так? Тепер у Микулині є газ, все добре. Зараз ти будеш координувати інший кооператив. Ти впевнена також у його майбутньому? Ну, перш за все, я так думаю, що так, бо люди вже в селі, ну, скажімо так, довіряють, перевірили. Газ в селі зробили швидко, буквально за 3 місяці провели, проложили труби, близько 11 кілометрів труб, підвели підвідний газопровід, близько 2 кілометрів лінія середнього тиску. Пройшло через руки більше як 500 000 грошей, а це немало, для, ну, так як для села, на 180 дворів, майже 500 000 грошей, це також, я рахую, немало. Ну і думаю, що свою діяльність пов'яжу і тут в кооперативі. Ну, скажімо так, постараюся згуртувати людей, які б повірили у кооператив, які б прийшли, і які насамперед буду займатися з тими, які мають або великі земельні ділянки, або більшу трошечки кількість худоби. Скажімо так, на сьогоднішній день в селі є люди, які тримають і по 5, і по 7, і по 8, і по 9 корів. Є люди, які тримають по 4, по 5 бичків. Є такі, які здають, є такі, які тримають для себе, на відгодівлю ставлять, пізніше здають. Ну, думаю, що люди повірять. Хотіла би, звичайно, щоб був особистий приклад. На сьогоднішній день є худоба, яку можу здати. Ну, а що заважає? На сьогоднішній день немає куди. Ми бачили Наталчине господарство, подивіться і ви. П'ятеро великих свиней, 3 маленьких свиней, 2 бички великих, 2 маленьких, от такі, як ззаді мене, знаходяться. Кури, гуси. Ну і все таке дрібненьке, далі господарство. Чоловік і син – перші помічники по господарству. Данилко хоч ще малий, але дуже вправний. Найбільше любить телят напувати, але й іншої роботи не цурається. Від бичків ні, вигортаю. Поросята їсти теж даю. Для бичків даю їсти. Годують худобу з паїв. Наталя підібрала навіть спеціальний зелений раціон. В мене десь приблизно біля 20 сотих люцерки, біля 10 сотих трави суданки, біля 10 сотих мішанки з конюшиною, біля 40 сотих буряків кормових і біля 20 сотих картоплі. Свині годуємо картоплею, кошена люцерка кришана, ну, дроблена, терта. Бички теж годуємо люцеркою, годуємо кукурузою кришаною, ну, дерть. Порахувала, найкраще поповнюють сімейний бюджет поросята. Найвигідніше в господарстві – це свиноматка. По-перше, від опоросу, в моїй практиці це мінімум 13 було, так що 10 можна от продати, а 3 для себе лишаємо кожен раз. 10 маленьких поросят – це, грубо кажучи, 5 пар. За пару приблизно сьогоднішня ринкова ціна – десь 1000-1200 гривень. Бо якщо тримати лише одну свиню, то свиню здав і нема нічого. Наталчин дядько – колишній зоотехнік. Тримає 10 корів. Невістка веде з пасовиська гордість стада – Мілку. Це найкраща наша корова, яка дає 40 літрів молока. Але це молоко нічого не коштує. Воно коштує всього-навсього 2,50. Бажано було б дорожче, тому що витрати не вписуються в приход. Доїльний апарат і подрібнювач – чи не єдині у господарстві полегшувачі надто важкого процесу утримання корів. Це все треба здати. І все. І буде легко. Це всім сказано. Якщо таке буде відношення до села, як зараз є, ніхто корів тримати не буде. Усі члени особистого селянського господарства між собою рідні. Скільки у вас взагалі рідні в селі? Півсела. Якщо конкретно далі глибше копнути, то буде півсела. Хватило, мабуть, на гектарів 140 поля паїв з родини.
Але не всі в одній родинній справі, тільки найближчі. Обробляють 25 гектарів землі, вирощують зернові. Самі їх на ринку реалізовують. У жнива сини раз по раз латають старенького комбайна. Залишилось 3 гектари обмолотити, це на один день, щоб гарно наш комбайн молоти. Треба його поремонтувати. І все. Нам, щоб заробити на новий комбайн, нам треба працювати 10 років, як мінімум, гуртом. Наче з усіма процесами вправляються вчасно, і не ледачі, а віддачі мало. Живу надіждою з 2001 року. З року в рік надію, що буде краще. І кожен рік кажу, що це останній рік. Хорош торгувати, бо не буде чим здачі давати. Ще як рік так похазяйнуй. Почуття гумору, помножене на працьовитість, може бути однією з формул ведення господарства, але точно недосконалою. Наталя першою в родині почула про перший національний кооператив і пригледіла у ньому принади для себе. Я так думаю, що це був би непоганий варіант. Принаймні те, що чула, що зараз на даний момент вони бички закуповують по 35 гривень за кілограм, це як мінімум. А коли от заготівельники закуповують по 25 гривень за кілограм, це різниця. У чому ще різниця між малоприбутковим, але звичним типом ведення господарства і тим, який пропонує кооператив? Відповіді поїхала шукати на заняття для таких, як сама, небайдужих. Головне, що є довіра населення, так що перспектива точно є і майбутнє є, правда? Так, да, я так думаю, що так. На сьогоднішній день, ну, скажімо так, я в селі в авторитеті, і люди до моєї думки прислухаються. Я думаю, що я зможу їх переконати, переубідити, що приходьте в кооператив, будемо співпрацювати разом, допоможемо, чим зможемо. І, та, ну, скажімо так, і зайнятість буде в населенні, якийсь певний дохід буде. Ну, є, звичайно, земельні ділянки великих розмірів, які на сьогоднішній день просто лугують. Ними ніхто не користується. Я думаю, що якщо людина попробує зайнятися тим чи іншим видом діяльності і скаже, от в мене це вийшло, я обов'язково, я надіюся, я знаю, віру в те, що вони позабирають ці облуговані земельні ділянки і на них також будуть щось вирощувати. І села наші розквітнуть, і будуть жити люди щасливо і гарно. Так, ми надіємося. Це в нас чудова мамочка, 4 дітей і вчителька. Аллочко, скажіть, будь ласка, діти не плачуть, що ви поїхали? Ну, діти знають, що сумують за мною, так само, як я без них не можу. Але діти знають, що мамі потрібно піднімати село, сім'ю, потрібно піднімати нашу країну, щось змінювати. І діти налаштовані, що мамі це треба і всім нам треба. Тут дуже багато знань дають. Я зацікавилася сама цим кооперативом, мені сподобалася ідея, які цілі ставляти, мета кооперативу. І я хочу це все донести до людей, щоб вони теж знали, що це таке. Бо варто цим займатися. Багато в нас сімей, яким потрібна допомога. Вони не знають, куди, як правильно реалізувати, куди головна проблема така, куди реалізувати той чи інший продукт. А от тут ви... нас навчають, так, куди, що вони будуть реалізовувати самі. Дають насіння, допомагають, супровід проводять агрономічний і ветеринарний, і всі супроводи проводять, допомагає кооператив. Ви сьогодні повертаєтесь. Уже завтра що саме, що конкретно понесете у маси, що будете рекомендувати людям? Можливо, якісь уже ви собі намітили справи, якими бажано було займатися вашим односельцям? Так, я вже їх так налаштовувала і переконалася в тому, що от по рослинництву нам пропонують вирощувати там часник, цикорі, лікарські рослини, конкретно нам кажуть, як це робити, готують. Це потрібно спельту, пшениці, такі від пшениці. І потрібно, я вже знаю, як це робиться. Дуже вони мене питали вже раніше. Ви дізнавайтеся, як там, що воно робиться, як там потрібно. Я вже знаю цю інформацію, вже буду ділитися всіма, як воно робиться. По великій рогатій худобі, які пропозиції нам також пропонують, і по тваринництву в загальному.
Є інформації багато. Можливо, я вже наперед забігаю, але чи не бачите ви у справі кооперативні майбутнього для ваших дітей? Щоб, наприклад, вони від вас не їхали, а і нормально були забезпечені, і заробляли, і не хотілося їм шукати якихось інших країн чи далеких країв? Так, можливо, що про дітей ще так не думала, але для села я вже так бачила, що багато вже сімей може зайнятися цією справою, тому що є техніка. Є ті самі та площа, де можна вирощувати рослини. Чому не використати це? Коли ми зараз садимо все, так само і вирощуємо, але збуту в нас немає. Ми не маємо прибутку з того всього. Ми все одно займаємося тим вирощуванням, але прибутку немає. А тут пропонують дуже багато і дуже хорошого багато, так що я думаю, що ми справимося. Головне нам згуртуватися, об'єднатися і працювати. Анатолій, ви єдиний представник від Ярмолини. Скажіть, будь ласка, що для особисто для вас найцікавіше в кооперативі? У цей період, вступаючи в перший національний кооператив, я починаю нове життя. З новим ентузіазмом, з новими людьми, з новою метою. А в нас є єдина мета – покращення добробуту людей через навчання, донесення інформації, через вирощування нових сільськогосподарських культур. Рекомендована нова культура спельта, стара культура квасоля, яка має принести власникам особисто селянських господарств з мінімальним площі максимум прибутку. У справі кооперативній нам не треба запозичувати чийсь досвід. Варто лише повернутися до власного коріння. Саме в Україні кооперативний рух народився, а згодився у всьому світі. Є така цікава статистична інформація сьогодні, що кожен сьомий житель на землі в будь-якій формі є членом будь-якого кооперативу. Так що ми з вами в правильному напрямку. І патріотично те, що саму форму об'єднання кооперації, кооперативи якраз придумали ми з вами. Це ті, хто жили в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя в Україні. І це вже історія, це все зафіксовано. Тому маленька поправка вам, що нам не треба принести досвід, який є в Америці, в Канаді. Нам треба згадати той досвід, який ми принесли їм. В свій час так і ефективне землеробство, яке було принесено ці материки якраз насамперед українцями. Ми багато чули про кооперативний рух, ми багато що, напевне, відчували частково тих, хто вже міг долучитись до цього ще в радянський час, коли була там система споживчої кооперації, коли була система заводпромів. І якщо ми це трошечки в голові реанімуємо, то все-таки воно працювало ефективно. Це дійсно були мільярди доларів, які через експорти системи споживчої кооперації заводпрома направлялися в різні країни світу. І повірте, що за цей період ринок не змінився. Він тільки виріс в рази і знов таки, в нас з вами такий зірковий час, коли важко. І ті, хто хочуть щось робити і можуть це робити, вже змушені все-таки приймати якісь рішення, тому що далі вже ні в кого немає можливості просто існувати. І Україну у світі пізнали. І знов таки, сільське господарство, як головна галузь держави, принесла левову частку цього впізнання, тому що якість українського сільхозпродукту, дякуючи фермерам, сільхозпідприємствам, великим аграрним холдингам, навіть частково якимось присадибним ділянкам, такі як ви бачили населений пункт, з чого ви починали курс навчання в Чернівецькій області, в Хотинському районі. Як вправно господарюють у перебиківцях Хотинського району, ми розповідали у минулій передачі. Узагалом успішній бізнес-моделі ведення господарства координатори розгледіли прогалини, які може заповнити кооператив із його преференціями. Перший національний аграрний кооператив – це буде інспектор соціальних послуг. Ми хочемо теж запровадити послугу медичного страхування.
Але коли ми беремо до уваги людину, ми хотіли би зробити такий скріншот, що це за людина, які в неї є проблеми, які в неї є болячки, і на противагу класичній страховій медицині, яка має оці такі грубі карточки, з якими люди ходять по лікарнях, хтось їх загубляє, непонятно, хто написав який аналіз. Кожен член кооперативу буде мати вперше в Україні класичну європейську онлайн-карточку. Де би ви не знаходилися, в Україні або поза її межами, через спеціальний код ви зможете отримати доступ, на що у вас є алергія, на що вам протипоказано і так далі. Також перший національний аграрний кооператив буде давати і юридичний супровід, тому що багато питань, з якими ви будете стикатися, вони юридично-правового характеру. Звичайно, що не всіх є юридична освіта, і вам потрібні будуть відповіді кваліфікованих юристів, тому юридичний консалтинг – це теж є важлива послуга. Ще одну послугу ми будемо давати – науковий супровід. Більшість із вас, хтось, якщо мав доступ до аграрної сфери, а деякі люди взагалі не мали, тому і консультації з науковцями, і з фахівцями, і такий хороший лікбез, воно буде в режимі і дистанційному. Оцей весь спектр і називається інструментами розвитку території Хмельницької області. І з тими людьми, з якими ми спілкувалися, з Черкаської, з Полтавської, з Чернівецької області, кому буде це цікаво, звичайно, цей досвід можна буде поширювати і на територію всієї України. Супроводжувати форму згаданої страхової медицини береться перший добровольчий мобільний шпиталь. Створений близько 10 місяців тому, він гарно зарекомендував себе на сході України, врятувавши тисячі життів на передовій. Нині це серйозний національний проект, який має всі шанси перерости в міжнародний. Ми змогли запустити проект перед новим роком, і на сьогодні це більше ніж 2500 пацієнтів. Це там більше сотні медичних працівників, які брали участь. Це 8 точок в центрах, всі в секторі. Це з центром в Артемівську. Це робота як під час активних бойових дій, зокрема в Дебальцево, так і в більш-менш мирний час, коли триває життя. Бути корисними у мирному житті прагнуть лікарі новоствореної, але швидко загартованої структури. Тим часом за інтенсивними тренінгами і лекціями швидко промайнув навчальний період. Анатолію, ви на 3 дні відволікли людей, селян від роботи. Це дуже серйозно. Скажіть, будь ласка, от навчання вже закінчується. Чи не даремно це було? Ви знаєте, я дуже зворушений тими людьми, які взяли участь у цьому навчанні. Мені здається, ми дуже добре змогли з першого разу підібрати дуже велику кількість людей, які нам зможуть стати в пригоді. Я думаю, що, можливо, і не всі залишаться працювати з нами, але що вони розділяють наші ідеї і зможуть нам знайти, допомогти знайти наших працівників в своїх селах, це 100%. І кожен з них, я впевнений, буде брати участь у наших програмах, першого національного аграрного кооперативу. Як вважаєте, в чому основна цінність отриманих за ці дні знань? Ну, основна цінність ми закладали в програму навчання, по-перше, поняття, що таке кооператив, наш кооператив, яка ідея його створення, які цілі і яку мету ми ставимо перед собою. І далі ми навчали людей, як проводити спілкування з своїми одноцельцями і як ці ідеї донести до них. І таким чином, я думаю, що це лише перший етап навчання. Наші співробітники мають постійно навчатися і освоювати нові знання. Це будуть і агрономічні знання, і це будуть і знання з приводу заготівельних культур, які ми будемо заготовлювати, і економічні, і знання для того, щоб вести правильний облік. Тобто, програма навчання для персоналу першого національного аграрного кооперативу, вона буде постійною, люди мають постійно розвиватися і здобувати нові навички. Учні, як ви відзначили, здібні, значить майбутнє є, так? Так, так. Я думаю, що у цих людей надзвичайно добре майбутнє. Навчання закінчилось, але життя триває. Побачимось у кооперації вже за тиждень.